моє шанування, це є прямий ефір, політична програма прямим текстом. Мене звати Остап Дроздов, і я так вагався над сьогоднішньою темою, бо то навіть не тиждень, то, певно, два попередні тижні. Я якось так дивився на обидві ці теми, бо бачив, як вони в інформаційному полі дуже титанічно б'ються між собою. Перша тема – це плівки Онищенка, де є такий, все ж таки, я вважаю, досить такий вагомий компромат на першу особу держави. І тема єдиної церкви, яка так виглядає, глушить ту першу тему. І так, душа мені підказує, що про церкву треба зробити обов'язково. І ця програма буде вже у вівторок, тому я вже зразу кажу не пропустити. А, власне, сьогодні розум підказує, що треба говорити про плівки. І одразу зазначу, що прізвище Онищенко у мене викликає дуже різко негативні емоції. На мій погляд, це є абсолютно повністю корумпована людина. На ньому, як кажуть, нема де проби ставити. І це дуже шкодить його, власне, плівкам, його компромату. Тому що навіть якщо він і правдивий, то сам факт, що цю ймовірну правду озвучує дуже такий негативний персонаж, за яким тюрма плаче, воно вже йде в мінус. Так само і мінус і в те, що розпочалася ця тема з телеканалу чи з телеканалів, які, ну, скажімо так, мають таку собі репутацію. Це шкодить. Тому ми будемо якось намагатися в цій студії відділяти самі плівки і саму тему компромату від самого Онищенка, говорити більше про корумповану суть керманичів, про те, які там процеси в них в кабінетах, які там переговори, хто з ким, які інтереси, яка риторика, які бізнеси собі обговорюють. От про це цікаво поговорити безвідносно до того прізвища, яке не викликає якогось особливого трепету. Про це сьогодні в цій студії будуть говорити люди, які прийшли і мають що сказати. Я їх по ходу представлю. Олег Соскін є гостем нашого ефіру, наш улюблений політолог. Тому я вас вітаю, пане Олеже. Сьогодні вас запрошую до слова. Також у нас у студії Олександр Лавринович, який був тричі міністром юстиції. Ви були міністром при Кучмі, при Ющенку і при Януковичу. Тому ви людина поінформована, саме тому ви тут. Я вас вітаю в цій студії. Доброго вечора. Є в нас в студії Єгор Фірсов, як сказати, уже не народний депутат, зараз просто альтернатива, людину, яка б трошки поплатилася за свою позицію. Я вас вітаю, Єгоре, в цій студії. І хотів сказати ще народний депутат, а потім щось подумав, що буде якось дуже дико звучати. Просто народний депутат. Не самий поганий варіант. Ігор Луценко також є гостем нашого ефіру. Я вам також дякую, що ви встигли. Добре. То що, значить, ми говоримо про плівки Онищенка, ну, Онищенка так би замовчив, говоримо про плівки, про загалом той компромат, який ще буде і буде випливати. Ну, то давайте зразу з вас і починаємо, пане Олеже. Ставте свої акценти, з чим маємо справу, як би ви ставилися до того всього. Ваші вступні кілька слів, починаємо. І по колу. Прошу. Що, якби оприлюднив Онищенка, воно так якби наростало, це вже так іде, якби вже піднімається такий дев'ятий вал, я би сказав, так я вважаю. Ось, і воно вже вийшло на такий документальний рівень, вже піднялась і до такої книги, майже такої наукової монографії, скажімо так, Петр V, да? Отже, ми бачимо, що починалось воно з таких... П'ятий президент, мається да? На увазі. Ну, Петр V, да? Ну, ще ніхто в руках не тримав, але так виглядає, ну, так що завжди будуть люди, да, читати. Да, чотирма мовами. Да, вже читають, це ж таке, знаєш, правила жанра, маркетинга. От, і тому йде така розкрутка, все. Зрозуміло, що Онищенка, він говорить, я, говорить, не писатель, я, говорить, читатель. От. Чукча, говорить, не писатель, читатель. Да? Значить, йому хтось допоміг написати. Причому таку книгу, потім Дівельт зробив з ним величезне інтерв'ю. Да? Так просто ж ми з вами в Дівельт не потрапимо, щоб з нами зробили там на дуже... Отже, процес пішов, як Горбачов говорив. Процес який? Процес, що треба... Порошенка сушки сушить. От, любимое моє вираження, недовго мучилась старушка в високовольтних проводах, недовго музика іграла, недовго фраєр танцював. Що Порошенка треба подавати у відставку. Тому що якби вже гон почався. І фактично його заганяють. В нього останні, от зараз ми бачимо публікації рейтинга різних, і рейтинга, і соціса, і всього іншого.
Ну, нема рейтинга, розумієш? Уже впали, нічим підняти не можна. Уже, якщо почалась фаза імпотенції, уже нічого не допоможе. Епітети прибережіть на всю програму. Так ви ще всі скажете, ми а потім вам не вистачить. Ми ще про Моніку Лівінську розкажемо. Про мені, про що розповідати. Прекрасний да. початок. Але треба згадати дуже важливо нам плівки Мельниченка обов'язково і характеристику його, яку він дає, Порошенка. Висловлення Азарова, які він давав тоді Кучмі про Порошенка, що це наш парень. І он, я його контролюю, він нас не підведе. А це на плівках Мельниченка є. Да. Так. І ми повинні згадати характеристику Зінченка, яку покійний давав Порошенка, коли відбувся то зіткнення, пам'ятаєте, при Ющенка, коли Зінченка, Порошенка був секретарем Ради нацбезпеки, як зараз пастор Турчинов, а Зінченка був головою адміністрації. Тоді це зіткнення. І тоді була дуже серйозна характеристика. Ну, мабуть, Зінченка як воду глядів. Ну, йому це дорого обійшлось. І він помер, і Плужніков помер. От, ну, Інтер живе. Ось, і Порошенка живе поки що. Говорить, йдемо, пам'ятаєте, Райкін говорив, почему пока, говорить, вашу можуть зняти? Ні, говорить, що це у вас на шеї? Ось, тому тут я така знаю, ситуація. Да. Я думаю, що висновок такий, думку що треба Порошенка негайно подати у відставку, щоб не накалялась ситуація і, як говориться, під білі рученьки куди-то не увели його. Почули, так. Зразу дуже максимально радикальна оцінка, ну, на то ви і є Олег Соскін. Ваша оцінка, ваші думки, Єгоре, прошу. Я так, якщо можна, підлію трохи масла в вогонь і одразу то не погоджуюсь підливати? З ну, Олегом Соскіним. Прошу. Ну, не те, що не погоджуюсь, я вважаю, що президент Порошенко подавати відставку не буде точно. Чому? Тому що для нього, скільки в нього не було зашкварів, фейлів і іншого да, негативного рейтингу, і ми бачимо цей рейтинг, він 75% Порошенку не довіряють. Але чому він не піде в відставку? Тому що для нього влада – це великі гроші. Це навіть не мільйони, це мільярди, на яких він сидить. І на яких, до речі, плівки Оніщенка це доводять. Що вони доводять? Першу історію. Те, що якщо уявити піраміду таку корупції, то очолює президент. І найголовніше, що якщо ми раніше говорили якимись догадками, ой, чому немає боротьби з корупцією, президент кришує корупцію, то зараз є чіткі зафіксовані позиції. Так? Це перша історія. Друга історія. Парламент. Про плівки Оніщенка також йде історія про парламент. Позиція перша. Депутатські місця, щоб потрапити в парламент, купуються. Про це говорить, наприклад, сам Оніщенка, коли він говорив, що для того, щоб балотуватись йому по Київській області, він заплатив президенту в такий якийсь общак та там виборчої кампанії 5 мільйонів доларів. До того ще були інші там підтвердження. Томаш Фіала, наприклад, говорив, що для того, щоб взяли Грановського, теж одного зі смотрящих в блоці Петра Порошенко, його бізнес-партнер Грановського, має на увазі Адамовський, заплатив також цей общак теж 5 мільйонів доларів. І я зараз говорю два буквально приклади, два прізвища. А депутатів ви можете порахувати скільки, особливо з правлячої коаліції. Депутатські голоси також купуються плівкою Оніщенко. І свідчення також про це свідчать. Наприклад, голосування за відставку Наливайченка, коли депутатів прямо купували, як, вибачте, певних повій, платили їм гроші, щоб вони тиснули на кнопку, там, чи за, чи проти, в даному випадку, щоб за відставку Наливайченка. Я, до речі, тоді не голосував один, ні, два, я і Наталя Новак з блоку Петра Порошенка. І третя історія, що доводять свідчення Оніщенка і також і плівки. Країною правлять такі, знаєте, закулісні кола, смотрящі. На плівках Оніщенка є, ну, там же їх декілька, там, якщо не помиляюсь, 5 або 6. Ну, вони викинули тільки там першу порцію. Олесь Довгий, який веде перемовини з Оніщенка і приїхав кудись там в європейську якусь країну, я не пам'ятаю, чи Париж, чи щось таке, чи Лондон, веде перемовини з Оніщенком щодо закриття карних справ Оніщенка за певний відкат. Олесь Довгий. Далі, Микола Мартиненка, теж такий смотрящий у Народному фронті, який ж теж приїхав до Оніщенка щось домовлятись, Оніщенка його теж записав і теж викинув ці плівки. Кононенка, який приїхав домовлятись теж у Відень, якщо не помиляю, щодо закриття справи, щодо Злачевського, це такий
Всім відомий міністр екології при Януковичу. Ще можна навіть свіжіші якісь приклади навести. Вони не стосуються Аніщенка, але коли там Ложкін приїжджав до Коломойського нещодавно говорити. Тобто ось так живе країна. Те, що ми бачимо по телебаченню і загальна картинка – це одне. Заяви, церква, об'єднання і так далі. Те, що є насправді внутрі – це зовсім інше. Що взагалі, ну який підсумок цьому можна провести? Завдяки плівкам Оніщенка, який би поганий Оніщенка не був, а він є поганий, він також в цій корупції брав участь, ми можемо з'ясувати взагалі зміст корупції, як взагалі виглядали схеми, які були відкати, прізвища і так далі, і так далі. Це нам допоможе витягнути звідти ту інформацію. Ви правильно сказали, що Оніщенка, ну такий чорний лицар, який записував ці плівки, але, на жаль, білі лицарі не попадають в кабінет, в адміністрацію президента і не можуть вести ці перемовини, так? Ось, у цьому є проблема. Суто юридична, якщо з точки зору процесуального права, не можна аналізувати ці плівки, бо вони були здобуті в незаконний спосіб. Але надати ход цій справі у інших площинах, бо в нас є свідки, в нас є свідчення, в нас є факти. І журналісти, до речі, протягом останнього року писали про ці свідчення, коли з Лечевським зустрічались певні урядовці за кордоном в Європі. Значить, коли на Злачевського закривали карні справи, коли Юрій Луценко про Злачевського говорив зовсім різні позиції, що заведення карної справи, закриття карної справи і так далі. Тобто все це було. І найголовніше, що для нас, для політиків треба зафіксувати, що корупцію Порошенка, так, з плівок Оніщенко, треба фіксувати і доводити до кінця. На жаль, це має стати вже після президентських виборів. Бо в мене часто питають, о, а чи буде якесь розслідування, чи віриш ти в це розслідування? Ні, звичайно, не вірю. Не буде розслідування при режимі Порошенко, плівок з приводу Порошенко. Бо Порошенко контролює всю правоохоронну вертикаль від свого кума генерального прокурора, закінчуючи головою Служби безпеки, минулому охоронця Порошенка. Думка почута. Йдемо далі, будемо висловлюватися, пізніше дискусія. Слово має Ігор Луценко. Що хочете сказати, прошу. Дивіться, нам важливо зосередитися на таких стратегічних питаннях. Що ми далі винесемо з цієї ситуації? Я хотів би підкреслити, що про ряд тез, які підтвердили так звані плівки, чи то так записи Оніщенка, я говорив давно. От єдине, що зараз вийшло таке яскраве літературно-аудіопідтвердження того, про що завжди говорилося. Наша Конституція спроєктована з величезними корупціогенними нормами, які дозволяють президенту бути головою корупції. Власне, всі ці президенти, вони цим і займаються. Корупціонер номер один за Конституцією у нас президент. З цим треба щось робити. Тому що раніше був такий неосвічений, дикий президент. От, власне, це завершилося кров'ю. Зараз більш освічений, просунутий. Топ-корупція. Дуже тонка, дуже така вправна. Але вона продовжується. Друге. Оця вся так звана антикорупційна діяльність, яка є на сьогодні, ледь не національною ідеологією на сьогодні, вона на сьогодні глибоко помилковою за своєю суттю. Тобто, коли ми бачимо, що президент може дати вказівку Національному антикорупційному бюро і спеціалізованій антикорупційній прокуратурі закрити справи проти Злачевського, зазначає, що весь цей проєкт є просто програшним. З НАБУ, САП, НАЗК і подібними. Всі ці законодавчі новели треба переглядати негайно. Тому що, коли президент не підконтрольний НАЗК, коли президент не підсудний НАБУ, САП, коли взагалі він недоторканий, про яку боротьбу з корупцією в цій країні можна говорити? Ні про яку. Тому треба переглядати, треба міняти це законодавство і чистити ці органи. Тому що ми бачимо, що вони просто по команді можуть закрити. При тому, що формально у них до сих пір залишається незалежний статус. І навіть в очах суспільства багато хто вважає, що НАБУ, САП, вони якісь такі нові. Чимось принципово відрізняються. Це дуже небезпечна ілюзія, і з цим треба боротися. Про це я багато казав, і на щастя зараз, скоріше за все, на жаль, ми бачимо, що це все дійсно так і відбувається. Що стосується нинішніх тактичних речей? Безпосередньо, звісно, жодної небезпеки Порошенку найближчі 8 місяців немає. Тому що є рішення Конституційного суду. Якщо записи робилися цілеспрямовано на те, щоб записати особу якусь, то це не можна використовувати суду. Якщо б це був, наприклад, як наш ефір, і десь хтось там тихенько сказав, на тобі мільйон, тоді б це пішло. Але в цій ситуації дійсно. Але
Дуже важливу роботу, яку робить свідок Онищенко, подільник Онищенко, раніше подільник Порошенко. Це дуже важливий його статус, тому розумію, що він участвував у цій всій банді Порошенка. Був одним із таких основних виконавців таких от найсерйозніших корупційних завдань. Власне, ця його роль дуже важлива, щоб розуміти, що далі буде з паном Порошенком. 5 угод уклав пан Онищенко з американською юстицією щодо захисту його як свідка, mm-hmm. щодо співробітництва і так далі. З американцями? З американцями, з американською юстицією. Mm-hmm. Це означає, що, ну, скоріш за все, американська феміда буде мати велике питання до пана Порошенка. Як поступить Америка з цим, важко прогнозувати. Да? В Україні нічого з ним не буде, тому зараз у нього єдиний вихід – якось домовитися з американцями. Про те, щоб його, ну, відпустили, фактично. Да? То в нього зараз основний начальник став, не український народ, на жаль. Не, навіть його найближче оточення. Зараз це Америка, тому що він все-таки бізнесмен, сильно на це все зав'язаний. І тепер залежний. Це, на жаль, загроза нашій національній безпеці в будь-якому разі. Берте, дуже багато думок прозвучало, дуже таких радикальних, тяжких для ефіру, але на то він є. Що ви хочете сказати? Олександр Лавринович має слово. Прошу. Я можу сказати, що в даному випадку чогось такого неочікуваного, екстраординарного не відбулося. Тому що вже до обрання ті, хто були знайомі з українським політиком, знали особи, які потім прийшли до влади всі, і вони жодним чином якось не змінювалися. Тобто вони такі були. І те, що глава держави не відмовився від того, щоб бути бізнесменом, це ось є причина, чому він ухвалює рішення достатньо часто не як глава держави, а як бізнесмен, який вибудовує свою роботу таким чином, як це робиться в бізнесі, а не в державної відповідальній політиці. Тому тут немає чогось такого, як супер несподіваного в тому, що відбулося. Питання в тому, що стало публічним і як це використовувати. Звичайно, що в юридичному плані ніяк не використовувати. Тут немає ніякої можливості. Ніяк. То ви говорите як правник. Тобто ніяк не можна застосувати. Ніяк не можна це застосувати. Тільки політичні наслідки, ніякі. Тільки юридичні. Політичні наслідки, які можуть бути. А от що стосується інших осіб, які беруть участь в цьому процесі, тут можна буде побачити тест роботи українських новостворених антикорупційних органів. Ну, тому що про прокуратуру тут марно говорити, що взагалі. Оскільки є оприлюднені, написані на тексті, вже не на аудіозаписах, там схеми певної роботи з назвами компанії, з прізвищами. І вони можуть на основі цих матеріалів зробити свої дослідження досудові, використовуючи цей матеріал з тим, щоб встановити через перевірки банківських проводок, через спілкування з свідками. Багато що можуть відтворити, і це може посприяти тому, щоб топ-корупція в Україні зазнала, ну, відчутного удару. Чи буде це? Ну, я думаю, ми зможемо в скорому часі побачити. А якщо говорити про перспективи, як це буде використано для глави держави. Я думаю, що тут багато чинників впливу, але всі вони чисто політичні. І те, що в іншій країні укладаються угоди про захист свідка, який видає інформацію, я думаю, що це свідчення того, що є проблема з українською державою, є проблема в тому, наскільки у нас є можливість ухвалення самостійних рішень тими органами і тими посадовими особами, які мають право на це. І, ну, що стосується проблем конституційних, то, що сказав Ігор Луценко, я думаю, тут трошки є перебільшення, тому що якщо б у нас протягом всього часу з дня народження Української Конституції її дотримувались, було б набагато менше проблем. І не питання в тому, що є норми, які не дозволяють сьогодні переслідувати будь-якого з президентів, поки він при владі. Питання в тому, що кожен з них прагне до збільшення своїх повноважень після приходу на посаду.
В даному випадку можемо теж бачити, як в позаконституційний спосіб, не завдяки Конституції, а всупереч їй, збільшується коло повноважень шляхом ухвалення законів в парламенті, які розширюють повноваження і ставлять під повний контроль всю правоохоронну систему, включно з усіма новоствореними органами. Хоча Конституція це забороняє категорично. А це є і скільки ефективна політична опозиція в українському парламенті відсутня, ніхто не звертається до Конституційного суду навіть щодо конституційності цих законів. А вони ж є очевидні. Тому ситуація, яка склалась, вона буде вирішуватись, очевидно, з урахуванням всіх цих чинників. Зрозуміло. Почув думку. Ну що, вже висловилися всі гості на старті. Перед рекламою все ж таки пан Соскін ще два слова, я думаю, встигне сказати. По цих плівках, дивіться, вас не, якби, ну, не те, що не турбує той, так якби, вчасність появи, так? Тобто це такий повний цикл передвиборчий до наступних президентських виборів, так. Тобто ми говоримо тільки про політичні аспекти. Юридично, дивіться, ніхто ніколи не буде в нашій країні за плівками, незаконно здобутими, там, ну, розуміло, так? Тобто говоримо тільки про політичні. Вчасно чи не вчасно? Як воно виглядає? Остап, хороша ложка к обіду. Процес пішов, розумієш, вже його зупинити не можна. Зрозуміло, що почався останній рік. Зрозуміло, от, що колеги кажуть, що оскільки все-таки все йде до виборів і ніяких таких радикальних в нас, скажімо, всі думають, наприклад, як в Арменії в нас не буде, хоча може бути, однозначно, всі для цього є складові на сьогоднішній день. І ми бачимо, що Сполучені Штати, практично взявши під опіку Аніщенка, от, і відповідно європейські країни його теж взяли під опіку. І таким чином резонанс іде величезний міжнародний. Ну, і я хотів би нагадати про Сполучені Штати. От, те, що я казав. Звучить від всіх це. Тому, да, але так. Тут одна річ важлива є. Згадайте Лазаренка, якого здав Кириченка, найближчий до нього. Тоді теж можна сказати, Кириченка – нехороший чоловік, був другом Порошенка, його подєльником. Але він дав інформацію, і на базі його інформації, відповідно, Лазаренко там дуже довго сидів. О, да? І залишився в Сполучених Штатах, і ще й дитину сина народив. І другу сім'ю завів. Але він, здається, єдиний з високопосадовців, які хоча б якесь понесли покарання. Ну, чому за ці, єдиний? Ну, він не фактично єдиний. Ну, не ну, зовсім все? Так. Більше ніхто в нас? А ну, Фірташ? Ну, та він не є такий високопосадовий. Почекай, тобто, почекай. Він не високопосадовий. Ага. Ну, владі, він не Фірташ теж дуже впливовий. Що ви мали на увазі по Америці? Я маю на увазі, що це означає, що немає значення, хто оприлюднює, хто є джерелом. Має значення, що є реальність тих речей і фактів, які оприлюднені. І вони почали діяти. І вони накривають зараз Порошенка і його подєльника з усіх боків. Тому і Сполучені Штати на сьогоднішній день чітко свою позицію вже проявили в цьому плані. Тому Порошенка фактично знаходиться на сьогоднішній день у внутрішній ізоляції і зовнішній ізоляції. Як довго він зможе в цьому стані знаходитись фізично, психічно, от емоційно? Поговоримо про це. Оце є питання. Так, поговоримо одразу після реклами. Прошу не перемикати, буквально 2-3 хвилинки. Дякую, ви в прямому ефірі разом з програмою «Прямим текстом». Говоримо про плівки Онищенка, де є компромат на перших осіб держави чи першу особу. До Єгора запитання. Ну, говорили в час реклами, що дійсно позиція адміністрації президента дуже проста, що це все неправда, це все фейк. І це достатньо така нормальна позиція, повний ігнор. І для них цього не існує, тому що ну, мало чийсь там голос міг бути, боже ж мій. Кого цим злякаєш, так?
Як би ви до цього поставилися? Що хочете сказати? Прошу, Ігор. Ні, це очікувано. А що ви хотіли, що адміністрація президента вийшла і сказала, так, дійсно, такі перемовини були, ми підтверджуємо легітимність цих перемовин. Так. Ну, це не треба бути якимось там пророком, щоб передбачити цю заяву. Це в стилі такої адміністрації президента і діючого президента. У мене навіть є така собі конспірологічна теорія, що ідея президента з церквою, об'єднаною церквою, вона мала з'явитись трохи пізніше, ніж з'явилась. А треба було гасити. І що так, такою новиною, таким масштабом президент хотів пригасити цю новину з плівками Онищенка. Це окрема історія щодо церкви, я підтримую об'єднану і так далі. Це зараз вона з'явилася якось так. Виглядає як вогнегасник. Так, вона була як вогнегасник, якщо навіть згадаєте, понеділок, перший, напевно, прямий ефір президента на телеканалі, він провів не щодо його звинувачень в корупції, якби зробив інший президент цивілізованої країни, який впевнений там в клеветі щодо нього, так? А він зробив щодо церкви і так далі, хоча там, я ж кажу, це інша історія, це навіть не будемо зараз це коментувати. Президент боїться, що за 25 років з'явиться принцип покарання. Тобто прийде інший, а ми ці рейтинги бачили вже, я маю на увазі соціологічні, де президент там всередині десь шостий чи сьомий за рейтингом. Перша Тимошенко, Гриценко, там, і так далі, не буду перераховувати зараз. Президент боїться, що прийде інший хтось, йому не вдасться домовитись і буде прецедент покарання. Ми тут навіть, коли була реклама, говорили про те, що за 25-6 років нема такого прецеденту. Тобто ні, жоден прем'єр не сів, жоден губернатор не сів. Ні, ті, що сідали, то так, воно трохи не за то сідали. Або не за то сідали, або виходили швидко туди, не було ніяких вироків. А ситуація там, наприклад, з Фірташем, який не займав посаду, є олігархом, і з Лазаренком, це інша юрисдикція, це ж не українська юрисдикція, це не ми посадили. Да, ще, до речі, не посадили, але все ж таки. Ось, тому для нас також, я ж кажу, важливий цей прецедент створити, щоб було розслідування, так, яке б воно не було, з політичних міркувань. Але юридично ми довели, що президент причетний до корупції. І тоді ось, і просто, якщо прецеденту покарання не буде, ні про що не можна говорити. Будь-які реформи будуть провалені, будь-яка боротьба з корупцією буде провалена. Вся вертикаль влади постійно буде дивитись на те, що немає прецедентів, і продовжувати грабувати. Якщо такий президент створити, то це буде інша справа. Ось я ж кажу, стратегічно нам це дуже важливо довести. Питання до вас, пане Луценко, як до чинного парламентаря. І що там в парламенті думають з того приводу? Ну, от ви десь з колегами спілкуєтесь? Ну, річ в тім, що в парламенті дійсно було нейтралізовано ця тема, достатньо ефективно, темою церковного об'єднання як такого. Тобто весь порядок денний парламенту, він крутився в найбільш рейтингові, так би мовити, дні, вівторок, четвертий, приблизно от на цій осі. І насправді в парламенті, я думаю, що ні в кого немає сумнів, що саме так, як описує Онищенко, саме в такий спосіб і відбуваються основні справи у державі. Інше питання, що мені здається, що немає у цього складу парламенту усвідомлення того, що потрібно використовувати цей історичний шанс. Я нагадаю, в принципі, то у нас є можливості контролю, тобто можна створити тимчасову слідчу комісію. Можна якимось іншим чином розглядати це питання. Не буде нічого. Я впевнений, що нічого не буде. Тобто це так, з'їде на пси, як то кажуть. Принаймні від парламенту, оскільки там все-таки диктує порядок денний, там певна більшість, тобто це регіонали бувші, це оточення президента, це його сателіти «Народний фронт», до речі, про яких теж розказував свідок Онищенко, про 40 мільйонів на вибори. Вони всі будуть зацікавлені, щоб якось так елегантно це все замовчати. Але, дійсно, це показово. Тобто, якщо дійсно навіть не поставлять в порядок денний питання про створення комісії, якщо скажуть, цього не потрібно, то це означає, що парламент контролюється подільниками президента. І, власне, мабуть, свої маленькі Онищенки там ще залишили. Але ж це для вас не відкриття. Безумовно, не відкриття, але це означає, що можна якось поміняти свій політичний модус і все-таки почати працювати проти корупції, а не на неї.
У наших коллег багатьох є такий на сьогодні шанс. Ну, вовремя предать – це не предвидеть, а предвидеть. Да? Ніхто не предвидеть не хоче. І це для мене досить дивно. Ми багато про це говорили. Тобто, ну, в подробицях я не знаю, хто кому що носив. Да. Але те, що носять, це було очевидно просто по голосуванню в парламенті. Ну, не було очевидно по поведінці Олеся Довгого. По його навіть виразу обличчя. Я знаю цього персонажа давно. Пан Онищенко теж дуже цікаво було за ним спостерігати. Знаєте, такий персонаж 90-х дуже дивним чином зберігся. Ось як заморозили його і розморозили зараз. Я таких небагато було. Та. Але... Ще йому такий малиновий піджак з хрестиком, знаєте, на гольф. Да, і так, і мерседес, і так далі. Тобто, так. От, класика, от такі от люди там, на жаль, до сих пір продовжують диктувати порядок денний. Тобто це в постмайданному парламенті. Очевидно, що потрібно, от зараз іде хвиля абсолютно правильна. Вона трошечки не в руслі Оніщенка і компанії, але щодо зміни виборчого законодавства. Якщо ми поміняємо законодавство, я думаю, що у нас може з'явитися дещо інший парламент, він буде більш такий проактивний. Ну, про це мова не йде. Ми хочемо показати маленький фрагмент, як це ж... Вже було показано, зокрема, моїми колегами з інформаційного департаменту. Ось цей шматочок, де буцімто президент і буцімто Онищенко розказують, розмовляють про бізнес-інтереси Злочевського, дуже такого знакового фігуранта режиму Януковича. Буквально там дві хвилинки. Послухайте, як це виглядає в українській політиці реально. Можно всегда говорить актив, оформлять на эту компанию. Тем самым будет экономия рента, платежей, ну и вообще всю экономику он готов делить 50 на 50. Вот. Ну и еще он просил передать, что мы на курсе, что он там уже поставил где-то порядка там, на ваших предприятиях, вот после должности более на 10 миллионов долларов где-то газа. Да, я просто. Вот. То есть, коли готов свернуть этот долг, включить это также в расчет, ну, вот эти предложения я попросил передать для вас. Коля тоже, парень. Я подумал, что нужно делать. Просто по нему в последнее время сильно разрушились американцы. Хто такий цей Злочевський в наступному такому маленькому сюжетику, що ви розуміли, чиї інтереси так дуже цікаво покривати цим двом, кого ви перед тим бачили? Український бізнесмен та політик, власник найбільшої приватної газовидобувної компанії України «Бурізма». Був народним депутатом України кількох скликань, зокрема від партії регіонів. Близький соратник президента Віктора Януковича. У 2003 році працював головою Державного комітету природних ресурсів України, спеціально створеного за рішенням Ради нацбезпеки та оборони України фактично під Злочевського. В березні 2010-го очолив Державний комітет матеріального резерву України, а пізніше Міністерство охорони навколишнього природного середовища України. Після реформи – Міністерство екології та природних ресурсів України. З 2012 по 2014 роки був заступником секретаря Ради національної безпеки та оборони України. Після подій Революції Гідності виїхав з України. Перебував в Росії та Європі. Генеральна прокуратура України порушила проти нього кримінальну справу та заарештувала майно бізнесмена. Проте вже в серпні 2017 року всі претензії правоохоронців були зняті. 51 рік. Що дуже важливо, що 51 рік, ну добре, Бог не. Питання до пана Лавриновича. Ви, ну, в один час працювали в тій попередній владі. Ви його знаєте, Злочевського? Ну, знаю по засіданнях Кабінету міністрів, а особисто з ним так не знайомий і, ну, не контактував. Ну, от коли ви цей кусочок, шматочок, де там домовляються 50 на 50, де домовляються, що президент має взяти під опіку його проблемний бізнес і пооформляти там газові всякі справи. Ну, і там дуже багато чого, так? Воно вам як виглядає правдоподібно? Як воно вам виглядає? Як людині, яка все-таки, ну, в певних щаблях та й крутилися? Виглядає правдоподібно, звичайно, те, що говориться. Хоча я також не можу стверджувати цього. Ну, звичайно, що так, тож ніхто ж не може. Ніхто не може це стверджувати. Виглядає, що так воно працює. Знаєте, то, що от відбувається, і от я послухав зараз, у нас так сталося, що один представник сьогодні українського парламенту присутній, і з жалем таким каже, що от так, от парламентські дні, взагалі жодного слова ніхто не сказав. Я так пам'ятаю, що ще в 2014 році було понад 300 депутатів, які заявляли про свої наміри змінити радикально Україну, про зміну виборчого законодавства, то взагалі там навіть мови не було, там 100% все міняється.
А сьогодні я вам скажу, що от у мене 99% впевненості, що не буде змінено виборче законодавство. Цим парламентом? Ну, звичайно, цим парламентом на наступні вибори. Ну, може, і те, що мова взагалі не може йти ні про які юридичні наслідки і від створення будь-якої слідчої комісії Верховній Раді. І єдиний випадок був, коли запропонований мною законопроект про слідчі комісії був схвалений Верховній Раді, але зупинився на вето президента, а так не став. В цьому скликанні ніхто навіть спроби не зробив, щоб це було схвалено. Щоб була можливість бачити юридичні наслідки таких комісій. Залишилась тільки єдина публічна і політична складова. Але ну, в мене таке суб'єктивне враження, що політичної опозиції в Верховній Раді немає взагалі. Тобто це якесь дивне зараз зібрання, от якому йде перманентна зміна інтересів і переплітається, перетікання йде від більшості до меншості, навпаки, із зміною там прізвищ і назв. Я розумію, ну так. То не ось таке воно існує. І я думаю, що якщо говорити що про чергові надії на те, що спосіб обрання депутатів радикально змінить склад Ради, хочу сказати, що частина правди в тому є, тому що дуже непросто було перейти від 100% мажоритарної системи абсолютної більшості. І навіть у нас був світовий рекорд, у нас було те, що ніде не було в світі. У нас була мажоритарна система, зараз застосовувалась з абсолютною більшістю в другому турі. І з обов'язковими 50% явки. І тому у нас перше скликання, яке обиралось в Україні 2004 року, воно так ніколи і не мало конституційного складу і починало свою роботу з того, що було обрано всього 324 депутати з 450. І щоб перейти до цієї змішаної, вона народилася... Ну, ми про то... Так, я розумію. Да, не вчора, вона народилася в 96-му році, ця система, тому що це був великий крок вперед з тим, щоб люди змогли визначатися вже не тільки по особам, але й по політичним партіям. Далі ми пройшли шлях 100% пропорційної з закритими списками. Коли... Ну, це зрозуміло. Да, це те, що впливає на політичну корупцію. Окрема тема, але вона якраз зароджується. Не тільки питання купівлі в залі парламенту, а голосів за якийсь закон, чи за призначення, чи за звільнення. А це до того формується. І коли є заява депутата, письмово написана, що я заплатив 6 мільйонів доларів за те, щоб мені продали депутатський мандат. Мандат. І при всіх старих і нових правоохоронних органах ніхто не звертає на це увагу. Ну, щось хочете казати, я не думаю, що це варто. Не будемо продовжувати, бо це не про... Але можна я фразу скажу? Все-таки, фразу, і йдемо далі вже до теми. Такий персонаж, як Онищенко, ну, вони ж туди потрапляють саме завдяки проблемам цієї виборчої системи. Ну, тобто, стратегічно. Ну, хто за нього проголосує? Ну, подивіться на нього. За Злочевського хто проголосує? Але ж всі вони можуть потрапити у владу зараз. Ну, не тільки вони, інші теж потрапляють. Яке я озвучу відчуття, яке є в багатьох коментарях, я навіть все зачитувати не буду, бо тут, знаєте, такі емоційні мене. Думка, яка в людей, та й у мене. Ну і що ви нового нам сказали? Так, що ви нового? Ой, Боже, ну, чесно, знаєте, от малі діти, так? Тобто, навіть ми не знаємо, що вони там собі сидять в кабінетах і ділять. 50% тобі, 50% мені. Суспільство привчене, що саме так функціонує весь істеблішмент. І так воно має бути. Вся вертикаль повинна. Кожен, хто там буде, та звичайно, він буде собі сидіти, значить, 5 мільйонів туди, 5 мільйонів назад. Це для них нормально. Але це... Я вас приб'ю і скажу, що не всі так сидять в парламенті. Ну, ви вже не сидите. Тому ви вже й не в парламенті. Тому вже там і не сидиш. Тут же це ж зрозуміло. Це майже є. Вони вчасно, вони зрозуміли, що треба... Але якщо серйозно, дивіться, тобто... Це ви така зараза, Стаменка, ти там ще кілька, що ви можете дати... Вас треба негайно вирізати. Ось про що йде мова. Зараз до вас іде слово. До чого я веду? Ну, для мене це якби важливо. Всі плівки Онищенка, та й будь-які корупційні скандали, вони лягають в ґрунт суспільства, яке засадне. Уже немає якби спротиву до цієї корупціогенності. Воно само вже якби привчене до того, що це є різновид норми, що це в принципі безкарно і буде. Але, ну, дізналися ще одні подробиці. Дуже це весело. Означає, що ви хочете сказати? Відторгнення влади. Це означає, що народ на сьогоднішній день він вже якби просто ненавидить цю владу.
Він вважає її, що її треба підняти на ножі. 250-річниця якраз в квітні Каліївщині і Гайдамаччини, до речі. Ось про що йде мова. Тому, а ті, що там сидять, вони повністю втратили інстинкт самозбереження. Отже, вся модель на сьогоднішній день – президент, антиконституційна президентська адміністрація, їй ж нема ж закону про президентську адміністрацію, це має бути секретаріат. А вона вибудована повністю як вертикаль. Назва, да? Не має значення. Ну, назва не має, але зміст має. Так. Зміст має. Так. Погоджуються, тому, що, всі, да, погоджуються всі ж кадри. Бачите, навіть райадміністрації без конкурсу призначаються, все повністю. Отже, вся мафіозна вертикаль повністю вибудована. Фактично сформована мафія. Це об'єднання банди з владою. Захоплені всі владні важелі. Тоді виникає питання, якщо, от і то, що Ігоря, Ігора послухали, і нашого ветерана, ось Лавриновича, ситуація ж проста. Нічого вдіяти неможливо. Ну от, власне, про це і мова. Тоді Арменія. Тоді Арменія. З одного боку, і є американський варіант з другого боку. Згадайте, от, скажімо, адміністрація каже, фейки. Ну добре, давайте згадаємо 98-й рік, коли Клінтон вляпався в мінет з Лівінська. А ви далі. От, почекай. Люди пишуть, що то ви то вульгарно говорите. Не да говорить таке. Да мені плівать, як я говорю. Вульгарно, не вульгарно. Вже говорить, як хочете. Якщо у людей встирили мільярди, і вони ще думають, хтось говорить вульгарно або не вульгарно, да? І що фактично всіх ведуть під ешафот, і фактично країна розворована і ледве тримається, да? Тільки за рахунок народу. І щодня гинуть люди. Вчора за добу поранених 11 там на фронті людей. Ну, яка вульгарщина? Ти що? Продовжуйте. Тому так. Ми говоримо, все. Будь ласка, ось вам фейк був, да? Клінтон і Моніка стояли насмерть. Він казав, я з нею нічого не мав. А довели, що мав. І платічка збереглось зі слідами сперми, і інші всі речі, і все довели. І ніякого фейка не стало. Да? А в Уотергейт. Уотергейт Ніксона. Країна безкарна, ну, ну, безкарна почекай. Країна. Ви ж о, правильно. Тоді як буде? Тоді в це втрутиться Сполучені Штати Америки. Так, як це стало з Лазаренко. Що мати на увазі? Я, ну, як це має виглядати? Ну, бо це вже не вперше звучить. Так, як з Фірташем подали. Зараз його там відкупує, там той самий Шнайдер, там этот, як його, Могильович в Сочі сидить, там шість дружин в нього було, весь час прізвище міняв. Так от, ситуація ж дуже проста буде. До речі, на плівках там же є Могильович і так далі, і Аніщенка каже про Могильовича, і Ройтман каже про Могильовича, який саме є керівником цієї така, групи. Це така дуже транснаціонал... одіозна дуже постать. Серйозна постать, дуже серйозна. І я думаю, що він якраз і Константіновський названий, і Єрема там названий, там же ціла група людей серйозних названа, яких ми ще не бачимо на поверхні. Це так, як, знаєш, ці мурени там плавають внизу. Тому ситуація така на сьогоднішній день, що Сполучені Штати фактично вже отримали на сьогодні, Янищенка, це як їх торпеда. Це як пакет компромату, умовно. Абсолютно. І все готово. Все готово. І зараз я кажу, Порошенко, смивайся, поки не пізно. Поки ще не потушили світ. Почули, почули. Єгор. Логічне запитання ви правильно задали. Що робити? Тобто всі ми знаємо, ну вже всі ми знаємо, вже ми переконали, що в адміністрації президента кришує, фактично олицетворяє так цю корупцію. Так? Ми знаємо цих китів корупції. Це державне підприємство, це державні органи, такі як фіскальна служба, митниця, це НАДРА, так? Це кити. Там ще це є довірені особи. Так, фактично, і вони дають їм надприбутки в корупційні в мільйони і загалом в мільярди. Це так? ВПК? Так, 100% військово-промисловий комплекс, але фактично це державні підприємства. Так, так. Питання таке, дійсно, що робити, з чого почати взагалі? Тобто різні варіанти, третій Майдан, зовнішнє втручання і так далі. Я відверто вірю в нові вибори. Я вірю, що український народ все ж таки вистачить мужності і розуму. Президентський, так. Обрати нового президента, який б розпочав цю зміну системи. В нього
в президента. Такі можливості є. Саме він призначає генерального прокурора, саме він призначає Службу безпеки України. Пропонує. Ну, пропонує, так, призначає парламент, але від нього це йде. Тобто ви би казали, ну, чекати, поки люди прозріють, порозуміють. Ну, давайте, чекати. Поки, розумієте, дивіться. Люди, яких 26 років зробили баранами, нарешті собі чекати зістрили чого. Себе вон. Чекати немає чого, Остапе. Через 11 місяців, через 11 місяців вибори президента. Ігоре, ми витримаємо 11 місяців. Це, ну, а що ви ми 26 років. Я не почув зараз такої, знаєте, адекватної якоїсь альтернативи. Якщо це Майдан, третій Майдан і змітання Верховної Ради і так далі, там, адміністрації президента, то хтось повинен з'явитись. Хтось питання через до вас, ці Ігор. Соціальні ліфти я повинен прийти. Оце хто, дивіться, от Ігор, дивіться, як то цікаво виглядає. В принципі, такі корупційні скандали, ну вони ж дуже є цікаві, так? Вони є, суспільство має бути ласе на це. Ніхто цього не смакує. Це проходить якось майже як маргінальною інформацією, десь там мелькнуло, пошуміло, там багато, там, випутали пару, все. Тіш да гладь. Ніхто далі. Чому так? Та. Тому що звикли. Розумієте? Звикли. От кожен тиждень йде. Ну, плівки Оніщенка – це така верхівка айсбергу. Так? А є трохи нижче, подивіться програму, схеми, і інші адекватні, гарні, чесні журналістські розслідування. Але кожен тиждень вони накопичують і видають якусь інформацію. В військово-промисловому комплексі, ось ці, про ті кити корупції, про які я казав. Так люди звикли. Але я ж кажу, ми тут почали з того, що робити. Ось інакшого шляху через президентські вибори, через президента, в якого є легітимність, якого люди вибирають, змінити цю систему, я, чесно кажучи, іншого шляху не бачу. Окей, добре, в мене запитання. Але чи не буде вибуху? Вибуху немає, тому що так побудована свідомість сучасного і колись іншого українця. Що поки з нього і під ним цей мішок з картоплею не виб'ють, він не буде рухатись. Так от, питання в тому, що сьогодні фактично фінансово-економічна ситуація тримається, як кажуть, на ниточках. Ось-ось повинна рухнути гривня. Тому що надходжень ніяких ні від МВФ, ні європейських, ні інших немає. А вся економіка, вона фактично розділена на два полюси. Це мільярдери 1% і 85% бідних. Середнього класу немає і 100 тисяч щомісяця виїжджає за кордон людей з України. Ось проблема. І тому наближається ситуація. Вони кажуть, треба підняти ціни на газ, треба підняти ціни на 30% електрика, треба комуналку, ціни ж піднімаються. І фактично в них нема сьогодні фінансових гройсмана резервів, щоб ситуацію втримати. Тому все може початися обвалитися як картярний будиночок, як тільки рухне гривня. Як тільки почне обвал фінансово-економічний, ось тоді поєднання відбудеться політичних факторів, корупції, бандитизму і всього з економікою. Ну, тоді буде мама не горюй. Це правильно. Ну, так, слово має Ігор Луценко. Я хочу запитати якраз про варіант так, перспективи оцих плівок, тому що в мене ще таке враження, що це воно робиться більше назовні. Це не робиться на резонанс всередині України, це робиться на міжнародну спільноту. Саме тому та книжка його з тим компроматом виходить чотирма мовами, тобто англійська, здається, французька чи німецька. Німецька. Та, німецька, англійська, українська, так, російська. Тобто українська, російська. Так, тобто це, і він сам каже, що це буде все випускатися на міжнародну спільноту. Він хоче там мати цей резонанс. На які думки це вас наштовхує? Прошу. Ну, я, чесно кажучи, не думаю, що те, що зараз відбувається, воно відбувається саме для того, щоб якась міжнародна аудиторія щось там вирішила. Все-таки наша доля в наших руках все ще залишається. Все ще. І, знаєте, суспільство хороше реагує. Мені подобається, як суспільство реагує на те, що робить Порошенко. Власне, я довіряю тим рейтингам, котрі останні півтора року показують катастрофічне падіння довіри до президента. Те, що він свого часу мріяв там попасти в другий тур, зараз у нього це практично не вийде. Так, як це воно зараз йде. Тому, да, ми мирним, абсолютно законним шляхом створюємо ті умови, котрі дозволять позбавитися, принаймні, від корупціонерів з повноваженнями. А щодо покарання винних, це інше питання. От стратегічно, от чого нам хотіти зараз? Щоб нас вивело з депресії, от візуалізуємо нашу мрію. От вузька мрія, моя особисто, це просто хороший менеджмент в правоохоронних органах.
Тобто хороше управління тою ж Генеральною прокуратурою, чи, можливо, там ДБРом в рамках їхніх повноважень, може вирішити багато наших історичних завдань. Посадити Кучму, посадити Порошенка, дати вирок Януковичу, поки він там знаходиться, поза наші досяжності. Це вже поміняє наш історичний лише. Слухайте, 5 президентів, з них 3 вже з вироками. Це буде гарно. І це насправді не так складно. Ну, та гарно, но то буде. Це не так складно, насправді треба декілька десятків слідчих, щоб це зробити. Насправді тут не бідом Ньютона. А їх можна знайти? Безумовно, я навіть знаю, я з цим працюю зараз. Я намагаюся покарати винних в організації терору проти Майдану. Я знаю цей механізм. Я розумію, скільки чого потрібно, які сроки для цього треба. Ну, Сімен Могильович теж працює. І Константіновський працює, Ігор. І так багато безумовно людей працювало. Ти ж там з другом був, да? Ти жив, залишився, його не стало, правильно? Ми знаємо, як працює прокуратура, кажеш, і знаємо, що для які строки для цього потрібні. Де ти їх знайдеш? Хвилинка, тут зараз я би не хотів би, ну, вступати в велику таку юрис там праву дискусію з паном Лавриновичем. Ігор, скільки я, тоді можна кого я вбили тоді другого? Скільки ти був? Ну, значить, він же теж працював, да? Я би хотів сказати, що нам рано чи пізно треба все-таки усунути формальні повноваження президента бути топ-корупціонером. Тобто, звісно, фактично, там будуть далі спроби продовжуватися. Ну, інерція системи. Ти віриш, що можна бандитську систему зламати? Але, дозвольте я все-таки, ну, поговорю трошки. Ну, я просто, ну, ти віриш в це? Можна я трошки поговорю? Хвилинка, йдемо на рекламу. Але поки немає формальних, тобто прописаних Конституцією підстав нам притягнути президента відповідальності негайно, якщо є дійсно порція такого компромату, яка заходить, правовим шляхом, в парламенті і так далі, до тих пір у нас буде феодальна держава з нерозділеними гілками влади. Де могила Гангадзе, ну, Ігор? Якщо мені дозволить соски далі говорити, я буду приймати участь в вашій трьох. Ти ж водиш людей в оману, ти ж ведеш на манівці. А тепер ми з вами йдемо на рекламу, повернемося одразу після неї. Не знаю. Давайте. Це прямий ефір. Дякую, що ви з нашою програмою. Говоримо про плівки Онищенка, перспективу. Я перед рекламою ставив питання в цій студії, як ставитись до того, що носний резонанс, таке враження, що спрямований на Захід, тобто це така обструкція нашої влади на Захід, для західних партнерів, а розуміючи, що у нас все гибло всередині країни, то нікого тут тим і не здивуєш. Що з цього приводу хочете ви сказати, Олександр Лавринович, маєте слово, прошу. Я можу тільки відзначити те, що в даному випадку очевидно, що це є інструмент того, щоб персональна зміна української влади на наступних виборчих кампаніях відбулася, і щоб були гаранти того, що це буде зроблено. І якщо буде зовнішні, якщо буде така співпраця автора оприлюднених цих матеріалів з правоохоронними органами світового лідера, який дозволяє собі наводити порядок в інших країнах, можливо, що приверне увагу частину своїх правоохоронних органів до того, щоб познайомити з перспективами, які будуть у тих, хто не захоче слідувати рекомендаціям, які, можливо, будуть надані перед наступними виборами. Це називається зовнішній вплив, але він інколи є не тільки шкідливим з точки зору того, що не Україні вирішують питання. Інколи буває позитивним, коли самі громадяни і держави не можуть зробити те, що допомагає їм зробити ззовні. Окрім того, звичайно, що в Україні зараз почалась така, не дуже інтенсивна, але почалась дискусія щодо ефективної форми правління, яка може мінімізувати такі ризики і може трошки, скажімо так, перешкодити подальшому розвитку цього корупційного середовища, яке, як ракова пухлина, розростається не тільки по всім органам управління, а по всьому суспільству. Очевидно, що є факт того, що чи напівпрезидентська, чи президентська форма у нас випробовувалась в різних пропорціях, в різний час, засвідчили, що завжди, от при цих формах, при цих коктейлях, незалежно від того, як називають парламентсько-президентська, президентська-парламентська, це, зрештою, жодного значення не має. Значення має важелі, які потім вирішують, як будуть ухвалюватися рішення всіма по країні.
Напевно, що концентрація таких повноважень, чи вони в законний спосіб забуваються, чи в незаконний спосіб, вона призводить до того, що в руках однієї людини або невеликої групи осіб вже поза межами закону концентрується можливість вирішення більшості державних питань, які мають інтерес у цих людей. Тому можливо, що запропоновано, я зараз не можу пригадати, хто запропонував в цьому складі вже Верховної Ради розглянути питання переходу до парламентської форми управління. Можливо, що це теж може бути на порядку денному з тим, щоб була демонополізація. До речі, Аваков пропонує. Демонополізація. Хто-хто? Аваков. Аваков. Демонополізація центрів прийняття рішень. Розуміло, що це також не ідеальна модель, а для України теж будуть великі виклики і ризики. Тому що якщо в даному випадку те, що ми сьогодні маємо, те, що ми мали перед тим, є загроза концентрації в одних руках, і обов'язково влада зростається тоді з криміналітетом. Якщо це буде розпорошеність між політичними силами, які зайдуть до парламенту, і ми розуміємо, що нічого надзвичайного і надприроднього не станеться, і ті, хто зайдуть, це будуть переважно політпроекти і політичні партії, які мають своїх власників або акціонерів, які їх тримають ці партії, винятки можуть бути. Але вони не будуть визначальними в даному випадку. Так, зрозуміло. Але і тоді постане питання, щоб вони домовлялись між собою, як далі це все буде працювати. І очевидно, що правоохоронна система в цьому плані може стати більш публічно контрольованою. Однозначно. А вона сьогодні використовується як інструмент вирішення всіх питань. Сьогодні, з превеликим жалем можна констатувати, що правоохоронна система України практично керуються політичними особами без суспільного контролю. Та я вам дякую за коментар. Мені здається, що тут все зрозуміло, тому що неважливо, яке буде прізвище президента, просто він заходить на саму систему, яка так постачання благ вибудувала, що ти просто, мільярдером не можеш бути, якщо ти, тобто не можеш не бути, якщо ти президент. Тобто це так просто так, воно до тебе знову так зводиться. Нічого ж не помінялося, правда? Але стало ще гірше, бо ми бачимо, от дивись, всі фактично стали жити гірше. Да? Але якщо ввечері ви йдете по Києву, ви бачите, Київ світиться рашинами. Да? Це як такі якісь сатанинські капіща. І там відповідна навіть символіка використовується. Отже, ми сьогодні, нас фактично якби зомбують певними символами, що ось дивіться, ви мене вже не викинете, я вже всюди є. Я вже прийшов до вас, я війшов в кожну сім'ю, в мене є мережа, в мене є дистриб'ютори по всій країні, мої магазини на кордонах, всі посли продають мою продукцію на всі країни. В Словаччину приїдь, біля Прешеві, біля автовокзала продаються цукерки Рошен. Приїдь в Польщу, в Ярославі, в Перемишлі. Успішний бізнес. Чого ви такі заздрісні? Я не заздрісний. Порадійте за українського виробника. За кого? За українського виробника. За якого порадійте? Виробника? За Рошен. За Вальцмана Порошенка? Ну це взагалі, я за нього дальше, щодня дальше, радію. Дальше. От щоночі, можна сказати. No. Так дивись, що відбувається. Відбувається фактично захоплення всієї громадської соціальної думки. Знищується будь-який прояв опозиції. Дивись, Саакашвілі розчавили, викинули. Да? Савченка вже немає. Фактично, як тільки хтось пробує щось якби сконцентрувати, то його ліквідовують. Причому грамотно. Дуже грамотно. Так. Щоразу розробляється інший сценарій знищення. Лавриновича що, не знищують? Теж знищують. Ну так, а його за що? Людина працювала як собі на посаді. А він дуже багато знає. Він дуже багато знає. Ну за нього його... він сам скаже, мова, що захоче. А не хоче. Мова йде про що? Дивись, Фірсова теж нейтралізували. Там'єнка нейтралізували. Отже, відбувається дуже швидко, раз вся розчистка йде. Іде підготовка. І правильно, що Єгор же каже, що якраз, ось він каже, конспірологічна версія церква, да? Але тоді ж не забувайте, якщо він таке святе використав, то наступний крок який буде? Це почати війну. І тоді спровокувати, як кажуть, війна все спішить, мать родная.
І тоді спровокувати для Путіна... Для того, що святого нічого немає. Абсолютно. Ну, логіку вашу таким я чином вловив. Ми можемо говорити, що наступний крок. Якщо його зараз, я тому і кажу, що ми не витримуємо 11 місяців. Ви ж самі сказали, Порошенка ніколи не віддасть посаду. Ні за яких обставин. Він тоді скаже, гаріно все огнем, як говориться, я вас всіх в могилу утяну. І він зробить тоді вогняну могилу з України. От про що треба думати. Єгоре, будь ласка, прошу. Ну, я хотів би єдине, що посперечатись з приводу того, що якщо ми ліквідуємо президентську, скажімо так, інститут, президентську посаду, ні, то... Ні, що, ні, не ліквідуємо, буде... в парламенті ну, будемо обирати. Не ліквідуємо, будемо обирати в парламенті. Може, навіть не в парламенті. Ви знаєте, я б сказав, можна, да, але з меншими повноваженнями. Ви просто, Остапе, сказали про те, що ти сідаєш у це крісло і не можеш не бути мільярдером. Так. Так? А хіба би це був якийсь, хіба би був якийсь трошки сказав, на цей от? Що ти будеш сідати в крісло прем'єра і не буде траплятися така ж ситуація. А у нас всі крісла нормально тільки, поставлені. Тільки, має там на увазі. Там сюди тумбачки є. Всі хороші тільки, крісла. Тільки, має на увазі, погано. Що... Ну, може, депутатські теж. Що якщо президента обирає народ, він є максимально легітимним, так, по його там перед виборчою кампанією. Дивляться так на нього, він безпосередньо дає обіцянки, безпосередньо він несе свою відповідальність, так, перед народом. Не несе, Ігор. Ну, це зараз не несе, але ми хоча б розуміємо той корінь зла, який сидить. Ми розуміємо, що це Порошенко. У нас є чіткі докази, в нас є записи Оніщенка, наприклад, і так далі. Якщо зараз тут би сидів Гройсман, і ми б його спитали, наприклад, щодо НАБУ, економічної ситуації і так далі, чи несе він відповідальність? Ні, він скаже, парламент не голосує, не призначають, я не контролюю голову Національного банку і так далі. В Кабміні зараз ситуація розмита. І в парламенті. Знайдіть мені парламентаря, який буде віддувати за цілий парламент. Навіть якщо Парубій знову ж тут таки сяде, він скаже, вибачте, ну я ж тільки головуючий. Є фракції, ми зберемось і так далі. Тому плюс великий в посаді президента в тому, що є відповідальність. І якщо президент не несе відповідальність, він так чи інакше понесе її після цього. Хоча б як мінімум програє на виборах. Як максимум, я ж кажу, для нас головне зараз концентруватись і створювати цей прецедент покарання. Я в це вірю, що президент Порошенко та його поплічники будуть покарані. Ну, ось такий позитивний у нас гість. Ігор, що ви скажете? Ну, я думаю, що якщо президент дійсно піде реалізовувати якісь радикальні сценарії перед виборами, тоді дійсно у нього шансів про 1099 буде, що його потім покарають. Тому що будь-які оці наші радикальні сценарії, як при Януковичі, вони, як правило, спрацьовували проти їх авторів. Я думаю, що, скоріш за все, оця торгова сутність пана президента його схилить в інший бік. Що він піде домовлятися. Зрозумівши, я думаю, через декілька місяців зрозумію, що соціологія не бреше, що ці всі рейтинги – це не просто чиєсь замовлення, а це дійсно правда. Те, що він не входить навіть в п'ятірку вже. Що він уже Ющенко номер 2 з рейтингом на 4-7%. От після цього, я думаю, що... В нас, я б хотів говорити про позитив, от тоді мусить статися позитив, президент скаже, ну добре, давайте вже мене якось відпускайте, тільки не карайте. Але я особисто зроблю все, щоб ну, це було дещо в іншому дусі, і щоб все-таки президент поніс відповідальність, після того, як він нехай перестане бути президентом. Але щоб ми не бачили його на прийомах, знаєте, тих бувших президентів, де вони з такими мудрими сидінами розповідають, як нам жити. Ну, це дуже огидна сидять. Картина, всі я її не хочу бачити. Ні, чотири. Чотири. Да. Чотири президенти. Ну, сидять, да. Аксакали. Аксакали розповідають нам, з них, будувати життя. Ну, більш-менш, враховуючи там певні обставини, можливо, лише Кравчука можна якось десь. І то питання, чому з ядерною зброєю так відбулося Крим, і так далі. Такий... От, тому, дійсно, нам потрібно вводити в законодавство, перш за все, Конституцію, механізм негайної відповідальності президента. То на сьогодні президент є недоторканною особою. Де юре і де-факто. І де-факто. Хоча б де-юре прибрати. І тоді дійсно, якщо от народ поднатужиться, вийде на вулицю, тоді вже де-факто буде перетворюватися в де-юре. Що стосовно президента. До тих пір, поки буква закону, буква Конституції захищає президента, нам треба дуже велику ціну платити, як ми платили за Януковича, сотнею небесною, для того, щоб щось з ним зробити отак от в надзвичайному режимі. Потрібно, щоб була нормальна процедура імпічменту, щоб ніхто не лягав на інститутську, своє життя не клав. Ось що треба зробити. Оцей хоча б урок засвоїти, він зараз повторюється, тільки
поки що, на щастя, в менш такому радикальному варіанті з Порошенком. Ну, але про імпічмент ми говоримо стільки, скільки України існує. Да. У нас ніколи не буде таке враження, тому що ну, всіх цивілізованих країнах є закон про імпічмент. Тобто це є механізм, він є невід'ємною основою всієї правової системи. Оцей механізм. У нас цього немає. Так? Тобто, яка така недорозвинута, якась така трошки, я б сказав. Я б не сказав, що недорозвинута, тому що у нас... Вперше запроваджений цей інститут був набагато м'якшим. Він передбачав дворазове голосування 226 і 300 в парламенті без додаткових вимог щодо висновків двох вищих судів. Потім він пожорщувався, і зараз є формула, ну, яка надзвичайно складна, ну і юридично заблокована просто відсутністю закону, який б процесуально визначав тих осіб, які зобов'язані бути присутні і які мають робити відповідну роботу. Там спеціальні слідчі, спеціальні прокурори. Хоча, до речі, у нас немає закону також, який регламентував би можливість позбавлення народного депутата його мандату в зв'язку з тим, що він вийшов з фракції. Але без закону, тобто, демонстрація того, що якщо є можливості, які виходять за межі закону, а які суспільство спокійно сприймає, то тими інструментами, які є, маючи підконтрольними владні інституту, можна це робити. Ось живий приклад. Ну так. Ну, фінал? Фінал? Фініш, пане Олег. Фінал Арменія. Підводьте. Арменія. Треба знайти Пашиняна, який пройде оці 215 кілометрів. Від Лінінакана до Києва, от, щоб потім почався процес. І фактично ми бачимо, ну, або є Сполучені Штати, які Кім Чен Іна фактично показали якусь таку річ, що Кім Чен Ін зупинився. Отже, є механізми, та ж Сирія, да? Як би там не було, але той же Асад, він фактично не може зробити те, що він хотів би, навіть за підтримки Росії. Таким чином, є відповідні міжнародні вже механізми, які не дають можливості диктатору зробити те, що він хоче, щоб залишитись при владі. Отже, я думаю просто, що всі парламентарі, які не продались, а їх все-таки багато, да? Ну, от Ігор той же, там інші, всі, вони ж не брали гроші. Вони повинні просто казати: Порошенка, давай йди у відставку. Ну та, ну сказали. Да. Ну, то... Ні, ну треба казати. Якщо у Львові збирає він в університеті якесь закрите товариство, куди навіть садового не пропускають, але там приходять люди на зустріч з Порошенка і не кажуть йому «пішов вон», то це означає лише одне, що є оця всередині країни так звана оця свінопаси гречкасі, да? Які мовчать, равнодушні, завдяки яким робляться ці злочини. Тому що треба ж розуміти, що з Порошенка майбутнього України немає. Та як і з довгим списком всіх, ну, хто так, там за ним добре, іде. Ну він сьогодні олицетворяє зло. Він на чолі цієї піраміди, правильно? Як би там не було. Він метастази пустив. Він призначає кадри. Він підбирає таких, як він. Як Сталін говорив, кадри рішають все, і в кадрах рішають все. Він підібрав таких же бандитів. Вони працюють в системі Рошена. Вони працюють на фабриках. Вони продають шоколадки всюди. Вони їх всюди розміщують, всюди мерзають. Мережа. Це як релігійна якась секта зроблена вже. Ось вони і є опорою сьогодні злочинного режиму. Оті, що розповсюджують його, кажу, показуй, всюди продукцію. Показуй плівки, записуй собі. Нічого не дасть. Записуй, не знаю, там в дивані, на годинник, не знаю, там ще щось. Воно потрібне буде... фінансово-економічний. Про це я і кажу. Панове, Остап, фінансово-економічний, закінчую. Фінансово-економічний потрібен колапс. Обвал гривні, економічний Армагеддон, і тоді українці піднімуться. Піднімуться, а тоді вже шукайте героїв. Пашинянов і інших. Ну, панове, ми йдемо до завершення. У нас якби так трошки так, 7-8 хвилин, тому по 2 хвилинки на кожного є. Робіть завершальні свої резюме, я на вас не підводжу своїми питаннями. От що вам,
чується зараз, тим і завершить. Єгор. Ви просто сказали про годинник, я звернув увагу всіх, чому взагалі з'явились ці плівки, чому Аніщенко записував Порошенка. Тому що в Порошенко навіть у цих колах кримінально-корупційних, олігархічних, навіть там немає до нього довіри, не тільки в цій студії чи серед людей. Тому Аніщенко, знаючи, хто такий Порошенко, вже там не один рік, йшов туди його з годинником і записував, до речі... Щоб спалити. Страхувався. Ну, страхувався, так. Угу. Страхувався перед тим, щоб знав, що може з ним теоретично бути. Ось, до речі, зараз в адміністрацію президента на зустріч з президентом ви маєте зняти годинник, телефон. Не повністю серйозно? Так, це правда. Повністю говорю. Там навіть іноді деяким навіть чуть ли не до трусів треба роздягатись, щоб президент мав змогу таку, так, впевненість, щиро з тобою говорити, проговорювати ці моменти. Гроші проговорювати. Ще один момент, навіть коли з'явилась ця історія з плівками Аніщенка, це був, збився вже 16-й рік, ще працював тоді Савік Шустер. Так. І на Савіку Шустер обговорювали у п'ятницю цю тему, і в чаті БПП, значить, Ірина Фріс, депутатша від блоку Петра Порошенка, просила, типу, а хто, писала в чат, а хто може піти у студію і захищати президента? І ось ніхто не пішов. 144 депутати в фракції. Всі сказали, що я не можу. Вони, я в роз'їздах, я в округах працюю, я там ще десь, і ніхто, звичайно, не прийшов. Якщо резюмувати підсумок, ну я вже казав, що це, я бачу, вибори президента, демократичні сили, які опозиційні, які себе не заплямували, вони всі мають об'єднатися і в одну силу, висунути одного президента, і тільки згори, щоб очолила порядна, професійна і патріотична 3П людина і міняла цю систему. Іншого шляху я, якщо чесно, не бачу. Добре, що ви хочете таке бачити. Тут я змовчу. Ігор Луценко має слово, народний депутат. Прошу. Ну, ми багато говорили про те, що необхідні такі глобальні конституційного рівня зміни. Я думаю, що з ними зрозуміло. Потрібно обрати один з моделей класичних республіки демократичної, тобто з розділенням влади, не так, як зараз. Я думаю, що це всім очевидно. Але я хотів би зараз загострити увагу на тактичних моментах. Тобто до виборів у нас приблизно менше року. За ці місяці ми можемо кардинально переглянути нашу стратегію формування антикорупційних органів. Разом з нашими іноземними партнерами, Сполученими Штатами, Англією, Європейським Союзом. Тому що те, що зараз відбувається, ну це просто як мінімум невиправдані затрати. Ми всього 1,8 мільярда потратили на НАБУ. 1,8 мільярда. Повернуло воно нам, за їхніми же словами, 250 мільйонів. То я би зараз просто от зустрівся би з іноземними партнерами і сказав би, давайте все-таки по-іншому перезавантажимо це все. Тому що закривати за вказівку адміністрації президента справи по Злочевському, це не те, ради чого ми платимо 1,8 мільярда для них. Так само закривати очі на злочини Народного фронту, про які каже Онищенко, за 40 мільйонів. Навіть не розслідую зараз. Тут прозвучало це. Зареєструйте провадження, щоб зробити вигляд, що вам це цікаво. Не всі 40 мільйонів, ну, для глядача пояснити. Онищенко заявив, що, ну, для дуже партії. Швидко. 40 мільйонів доларів було вкрадено для виборів Народного фронту, для партії з фактично державного майна України. Там подробиці все. І запущено в кампанію. Оці всі депутати, це от на ці гроші на наші вони вибрали. Через партійний фонд. Так само наплічники Авакова. Тобто зробили вигляд, нібито покусали Авакова, потім відпустили всіх, всі вже зараз ходять, всі задоволені, мир і дружба між НАБУ і Аваковим. Що взагалі відбувається? Давайте прекратимо це вакханалію за наш рахунок. Давайте або нехай Аваков там і Порошенко содержать Холодницького ситником. Або якщо вже вони їхні. Якщо вже вони їхні. Да. Або давайте замінимо цих людей на якихось принципових. От є Галина Климович. Да? Ніхто не скаже, що в неї якась погана репутація. Вона завжди судила по закону, ну, розслідувала по закону, і навіть Кучма її боявся. Бо розуміло, що ця людина не простить ні Кучмі, нікому. Є такі люди в країні. Давайте все-таки відкриємо очі і знайдемо їх і призначимо. Ну так. У мене є до вас запитання, Ігорю, бо в
тих плівках це негодя, як ми його називаємо, Нищенко дуже легко говорить про Юлію Володимирівну, каже, там легко зробимо зустріч вам, що там, вас трохи не напружує, що ваша лідерка в такому доброму контакті з такою одіозною постаттю, як Онищенко? Річ у тім, що на той час Юлія Володимирівна була членом коаліції, ну, тобто наша фракція була членом коаліції, на час оцих от движеній Онищенка, і мені, чесно кажучи, дивно, чому вони не зустрічалися з Порошенком і Володимиром особисто, оскільки, ну, коаліція, ну, то одна, практично союзники. Так. Натомість залучали Онищенка. Це очевидно, що антагонізм серйозний був уже й тоді. І Онищенко намагався і тут стати корисним президентом, щоб вирішувати питання, якось, ну, дипломатію цим займатися з Юлією Володимиром. Угу. А він напряму з Петром Олексійовичем ніяк? Ну, мені дивно, мені здавалося, що в них є якийсь зв'язок. Да? Виявилося, що навіть тоді вже були, зараз немає, наскільки я знаю, зараз, ну, угу. Ну, дякую за відповіді. То таке, я просто для себе це хотів уточнити. Олександр Лавринович має слово. Ваші дві хвилинки, прошу. Я думаю, що в цій ситуації, яка сьогодні склалася в Україні, це може бути певним імпульсом, якщо поєднається енергія всередині України і ззовні. З тим, щоб не вирішувати глобальні питання, я, маючи вже якийсь певний досвід побудови нашої держави і функціонування, тяжко вірю в можливості ідеального царя. Щось не складається, в мене віра в це. А от щоб використати можливість того, щоб правоохоронні органи України відділити від політичної влади, це неможливо, з моєї точки зору, зробити виключно зараз внутрішньоукраїнським ресурсом. Абсолютно. А якщо реально наші стратегічні партнери захочуть нам допомогти в цьому, тоді можна буде сподіватися на серйозні перетворення в державі. Коли політики ні з сесійної зали парламенту, ні з вулиці Банкової, ні з Грушевського, з протилежного боку, не зможуть вказувати, що закривати, які провадження відкривати. І якщо відповідь буде сказано, що так, там нема за що відкривати. Якщо сказано відкривати, значить мусиш знайти. І тут є дві сторони, які працюють. Не тільки закривають, але й відкривають проти тих, хто здається їм загрозою або просто заважає. Да. І це сьогодні працює повністю. І от щоб цього не було, для нас, ну, просто критично це необхідно. І спроба вибудовувати цю альтернативну юстицію у вигляді антикорупційних органів – це тільки фрагмент. Він може мати позитивний вплив, але не сильно він зміг спрацювати в інших країнах. Я не думаю, що в нас він буде аж великосильним ефектом. А от якщо змінити взагалі всі правоохоронні органи, можливо, тоді через короткий час і окремі паралельні ці органи будуть вже непотрібними. Тому що сама система повинна буде працювати. Це зараз оцей виклик, він створює таку нагоду. Угу. І я сподіваюся, що це можливо зробити. Ну, дякую. Сподівання, нехай прозвучать, прозвучали. Завершальне слово, крайнє, в нашому ефірі має Олег Соскін. Я думаю, півтори що хвилинки. Є міжнародна ізоляція, однозначно, Порошенка. І те, що відбувся такий величезний сьогодні витік через Онищенка, не має значення через кого. Якби, яка труба дала, видала це лейно, золото ця труба була, чи з сталі, чи таке ж було, з такого ж замороженого лайна, це не має абсолютно ніякого значення. Головне, що воно вийшло на поверхню. Воно вже живе своїм життям. Що лайно воно не заморожують, а консервують, що ви просто орієнтувалися. Ну, можуть заморозити. Ти не скажи. Там, от, там, до речі, Берія дуже багато поклав людей замість шпал там в лагерях. Там якраз то вічна мерзлота була. Ремарка. Далі. Так от дивіться, будь ласка. Да. Тому, щоб у нас не було ж цього концтабору, тому що Луценка, Берія у нас уже є. І Аваков там, вроді, як Гімлер, підбігає іноді. Тільки вічної мерзлоти, слава Богу, нема. Так от дивись, що відбувається. Зараз потрібно розірвати замкнуте коло його прибічників. Треба розрізати, відрізати Порошенка від його мережі. Отже, для цього потрібно об'єднати всі здорові сили польової і парламентської позиції. Хто в парламенті не продався, хто грошей не взяв. Такі є. Це перше. Друге. Треба, 30 секунд. Треба негайно підключити людей польових, які теж не продані. От ті, що не брали гроші.
Ну, от він не брав, він не брав. Багато ж людей і таких. Вперед. І вимагати одного. Як ти кажеш, от, що я завжди кажу, що Порошенко очолює державу стаціонарного бандіта. Був такий сенатор Катон, який завжди в Римській імперії казав, Карфаген должен пасть. Як би він не казав, чим би не виступав, завжди завершував цією фразою. Порошенка треба негайно усунути. Негайна відставка. Озвучили. Добре. Усе є головним. Все. Якщо ми цього досягнемо, то ми збережемо сьогодні мільйони життів. Дякую. Все, я завершую ефір. Прозвучали думки. Вони були достатньо прогнозованими під цю тему. Я це розумію, тому що ми хотіли просто дати хід, власне, обговоренню плівок, бо воно якось так все загасло. Я хочу від себе на кінець сказати, що я залишаюся при своїй думці. Нашій владі дуже пощастило своїм народом. Дуже. Дуже. Такого народу ще треба пошукати, де було так відкрито, йому все це пояснювали, показували, а воно далі отаке во. Тому краще думаємо і стаємо кращими. Дякую, що ви дивилися цю програму. Всього доброго. До побачення.